Президент Аргентини розпочав шокову терапію. Хав'єр Мілей позвільняє всіх чиновників, яких взяли на роботу після 1 січня 2023 року, аби скоротити витрати держбюджету. Свої посади втратять близько 7 тисяч працівників, а на інших чекають масштабні перевірки. Він також підписав мегауказ, яким одночасно запустив 300 реформ. Це може змінити і навіть скасувати десятки важливих законів. Надзвичайний економічний стан в країні планується до кінця 2025 року. А ще, прощаючись з депутатським кріслом, він розіграв в інстаграмі свою останню місячну зарплату. Його підписниця виграла 2,1 мільйона аргентинських песо. Це близько 93 тисяч гривень.